Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Час новин «Файного ранку». 84,7% протоколів по Україні опрацювала Центральна виборча комісія станом на 7 годину. Участь у голосуванні взяли 15 мільйонів 772 тисячі 265 виборців. На Тернопільщині участь у голосуванні взяли 517 тисяч 678 осіб, а це понад 63% виборців. Результати голосування по округах такі: у 163-му окрузі з центром у Тернополі проголосували 106 214 виборців, у 164-му окрузі з центром у Збаражі проголосували 103 056 осіб, у 165-му окрузі з центром у Бережанах проголосували 105 802 виборці. У 166-му виборчому окрузі з центром у Теребовлі проголосували 112 737 виборці. У 167-му окрузі з центром у Чорткові проголосували 89 869 осіб. Всього на Тернопільщині понад 813 тисяч осіб. У попередньому турі проголосували понад 530 тисяч. В області діє 1183 виборчі дільниці у 5 виборчих округах. В Україні голосували майже 30 мільйонів виборців. У першому турі 31 березня проголосували майже 19 мільйонів виборців. В Україні діє 199 округів, 29 888 виборчих дільниць, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Під час перших президентських виборів в Україні, які відбулись 1 грудня 1991 року, президента обрали у першому турі. Тоді Леонід Кравчук набрав 61,59%, обійшовши В'ячеслава Чорновола, за якого віддали свої голоси 23,27% осіб. На виборах 1994 року, які були призначені достроково, у другий тур з Леонідом Кравчуком вийшов Леонід Кучма, який і здобув перемогу. 45,06% і 52,14% відповідно. Наступні вибори 1999 року відбувались у два тури. На другому етапі голосування зустрілись Леонід Кучма і Петро Симоненко. Тоді Леонід Кучма набрав 56,25% голосів. За Петра Симоненка проголосувало 37,8% виборців. У 2004 році президентом обрали Віктора Ющенка. За нього проголосували 51,99%. За його суперника Віктора Януковича – 44,2%. На виборах президента 2010 року у другий тур пройшов Віктор Янукович і Юлія Тимошенко. В результаті вони набрали 48,95% і 45,47% на користь Януковича. На позачергових виборах 2014 року другого туру не було. Петро Порошенко набрав 54%, отримавши більшість голосів виборців. Допомогу для українських бійців на Сході збирають у рамках акції «За тиждень Великдень», яку проводять третій рік поспіль. Її організували 5 обласних осередків Українського козацтва, Спілки офіцерів України, Схід та Захід єдині. Сьогодні об 11 годині її відправлять на Схід із 15-ї школи. До цієї акції долучили школи Тернопіля, 15-та школа, також школи Ланівеччини, Снігурівка, Борщівка, Молодьки, Бурсуки, школи Кременеччини, школи Зборівщини. Дітки намалювали малюнки, з дому принесли, батьки, думаю, напекли пасочки, принесли продукти харчування, одяг, принесли засоби гігієни і багато інших речей, які зараз потребують наші військові на Сході України. І сьогодні один із 4 бусів відправляється на Донецький напрямок в зону проведення операції об'єднаних сил. А 23 числа в зону АТО відправляється ще 3 буси. Один бус буде з Чорткова, один з Тернополя і один з Городка Хмельницької області. В Городку Хмельницької області ми вже закололи 2 свині, закиптили хлопцям наші смаколиків дуже багато. Ми Тернопільський національний технічний університет, профком, збирає, печуть паски, крашанки красять, продукти харчування різноманітні приносять.
Фестиваль «Яйце-райце» відбудеться в Українському домі «Перемога» сьогодні о 15-й годині. Педагоги Центру творчості дітей та юнацтва будуть проводити різноманітні майстер-класи для усіх охочих. На заході навчатимуть робити великодню листівку, елементи святкового декору і писати писанки. Також навчатимуть робити крапанки молодших школярів. Фестиваль декоративно-ужиткового мистецтва проводять у Тернополі вшосте, розповів директор Центру творчості дітей та юнацтва Світлана Миханчук. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, місцями дощ, вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 12 до 14 з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. Побачимось з новинами уже о 8:30.